всім. Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Вона пише пісні і співає, і є ще керівницею музичної компанії. І про те, як же склалася її доля, про те, що можна зараз сказати про музичні компанії в цілому в Україні і в Києві, розкаже наша київська гостя, це Ілона Літвін. Дуже рада бачити, Ілона, тебе у нашій студії. Спасибо. І ти знаєш, от насправді музичні компанії – це зараз така величезна конкуренція. Одна з іншою конкурують, особливо в Києві, там дуже багато всього є. Насправді, як тобі вдається виживати, виходити на рівень? Що ти для цього робиш? Да, это действительно так, совершенно верно. Я уверена в том, что каждый из нас берет своей индивидуальностью. У нас, считаю, очень крутые идеи. У меня очень хорошая команда, которой я горжусь и очень рада и счастлива, что эти люди работают со мной, что наша судьба объединилась в один творческий путь. Я думаю, что секрет успеха именно в этом. Очень хорошие преподаватели, которые действительно работают на результат. У нас постоянно отчетные концерты, они видят то, как они меняются, и сами ученики, и родители, и близкие, и так далее, и так далее. Я думаю, что это немаловажный момент, так как очень многие компании музыкальные работают на чисто бизнес. Заробляння грошей, так? Більше нічого. Що тобі хотілося б такого свого внести в ту роботу, якою ти займаєшся, аби бути першою, кращою, аби зверталися лише до тебе? Мне кажется, мы уже над этим работаем, уже развиваемся. Наши проекты не такие, как все. У нас очень много идей, тех идей, которых еще не было, тех идей, которые еще не реализовались в Украине и, наверное, даже в соседних странах. Мы потихоньку работаем. Мы пытаемся все это организовать, собрать талантливых людей, которые хотят работать и развиваться. Но в первую очередь нужно понимать, что это не бизнес, а результат. Мы работаем на результат. Для меня это очень-очень главное. Ну, бачиш, ти кажеш, що насправді дуже важливо мати і команду, і тих людей, які тебе розуміють і підтримують. З приводу того, як же ти керуєш, ти така жорстка керівниця, чи навпаки, ти довіряєш усім, і вони тобі? Ну, я думаю, что, наверное, этот вопрос лучше девочкам задать, которые сегодня также приехали со мной и позже будут на этой передаче. Конечно же, скажем так, в закулисной части, что не касаемо работы, мы проводим много времени, мы ездим в разные города. Такая жизнь у нас происходит, да, я вот такой человек, что я общаюсь прямо, как есть, там, о каких-то личных темах мы можем поговорить, там, какой-то совет, поплакать, посмеяться, можно сказать так. А что касаемо работы, конечно, я люблю ответственность, пунктуальность, повторюсь, результат, чтобы был результат, чтобы не просто мы ходили на работу и ставили галочку, что мы работаем, чтобы я видела изменения. І зараз ці люди зі мною, все те, що я назвала. Ілона, так хочеться ж дізнатися, які ж справді зараз вже є результати, на що ти орієнтуєшся і що ти вже зараз побачила. І от ти казала, що є такі проєкти, які тільки ваші, унікальні, яких немає більше ніде. Дуже часто ми бачимо, коли калька з'являється, десь, наприклад, в Америці з'явився проєкт, він потім з'явився в іншій країні, а потім у нас. Ну, тобто, ось такий обмін проєктів, і все це десь іще повторюється. Звісно ж, класні проєкти, хочеться їх зробити і повторити, так? Але іще краще було б, аби це було лише наше, і щоб ми його започаткували, і ми втілювали у життя. Так от, які ж такі проєкти, може, ти трошки розкажеш, якщо це поки що не секрет? Могу сказать одно, что проект на мировом уровне. В нем будут принимать участие артисты, которые еще не приезжали в Украину. Пока что не хочется раскрывать все карты, да, пока пусть это будет так. Как только будут решены организационные вопросы, мы обязательно расскажем. Так, мы будем ждать тебе и с этим проектом, и не лише мы, я так думаю, что мешканці всей Украины, бо ті події, які у нас трапляються, вони насправді такі от значні, визначні, але їх дуже мало. Ти знаєш, от нас хочеться бачити більше, хочеться більше бачити зірок. В Україну якось їх
яких, я не знаю, по яким причинам, можливо, і справді тут і конфлікт грає роль, і економічна ситуація, і все разом, мабуть, склалося так, що іноземні такі відвідувачі з'являються не так-то часто. Чи працюєш ти над цим? Чи працюєш ти над тим, щоб можна було змінити таку ситуацію в Україні, ну, в Києві в цілому? Звичайно, це ж столиця. Да. Треба бачити усіх. Я думаю, что да, мы работаем над этим, и именно на этом масштабном проекте будут артисты за границы. Те, кого мы даже, мне кажется, даже не можем придумать, что как этот человек может к нам приехать. Да, не может такого быть. И, в принципе, все люди, которые знают, о ком идет речь, они удивляются и говорят, серьезно? Еще так, такое угу. будет? Как? Это в Украине будет? Это у нас будет? Как так? Вот. Все живут этим стереотипом, что заграничные звезды к нам не приедут по каким-либо причинам. Но мы эти стереотипы пытаемся поломать, потому что я считаю, что это не так. Мы такие же, как абсолютно все люди, и хотим услышать эти песни не только в аудиотреках, но и вживую увидеть вот так этого человека, пообщаться, сфотографироваться. Илон, я знаю, что в тебе нема перепон, ты можешь спілкуватися с кем завгодно, и вот якась така твоя риса характеру, мабуть, коли ты можешь вільно спитати в людини щось, коли ти розумієш, що вона тобі так само вільно буде відповідати, оце якраз, мабуть, і об'єднує тих людей, яких ти хочеш бачити вже тут, так? Це да. саме те, над чим ти працювала, це твоя така індивідуальна риса. Так, це вона. Конечно, я всегда говорю, что чем проще, тем лучше, неважно, какой статус у человека. Всегда нужно общаться и рассказывать то, что мы думаем, то, что мы чувствуем. И в этом тоже есть секрет успеха. Угу. Илон, як ми вже з тобою почали говорити про те, що твій колектив – це от ті люди, які хочуть працювати, які розуміють, що буде результат, повинен бути. Так, ти їх можеш навчити. Як починається робочий день? Ти який ставиш план, якась задача є? Що саме? У нас є спільна група. Мы обсуждаем вопросы, что мы будем делать, как мы будем делать, и кто именно будет заниматься этими вопросами. У каждого есть своя задача. Никто не пересекается с друг другом. Это очень хорошо, и советую многим так делать, потому что потом возникают какие-то вопросы, кто-то что-то забыл и так далее, и так далее. И получается конфликт. Я пытаюсь этого избежать. Поэтому каждый занимается своим делом. Мы встречаемся, у нас довольно-таки часто происходят собрания, и обсуждаем, кто что сделал, кому что ответили, и как мы направляемся дальше. Угу. Тобто така от робота так активна є. Ну, ми бачилися минулого року, можна сказати, так, да. з тобою, так? А що змінилося за цей час, за цей рік? Чи є зміни, от ті проекти, про які ти говорила вже, як вони запрацювали на сьогодні? Да, є, звісно, змінення в проектах. Проекти вже в апреле будет наш телевизионный проект в Киеве. А другие проекты уже начинают воплощаться в реальную жизнь. То есть на тот момент это была идея, это была задумка. Сейчас мы занимаемся организацией мероприятий. Ну и, конечно, самое главное, что я считаю, прошло за этот период, многие люди ушли с команды, многие люди перешли в команду. И сейчас у меня та команда, с которой хочется сворачивать горы, как говорится. Ну, я рада за тебя. Действительно, спасибо. Справді хочется, чтобы был успех. Але, мабуть, еще больше хочется, чтобы такой был успех, когда мы видим это уже на уровне Украины. И когда вы можете уже гідно представлять наши таланты десь еще. От с приводу того, как сприймают наших виконавців в інших країнах. От така робота йдеться? Чи робите ви щось, щоб можна було змінити стереотипи нашого враження, так, від нас? На сьогоднішній день ми працюємо тільки в Україні. Ну, є колеги, з которыми я общаюсь, і прекрасно всі працюють в інших країнах. Ми везде люди одинакові. Угу. Каждый ну, да. слушает а... украинскую музыку, угу. она волшебная, в ней есть какое-то волшебство. Ты трошки співала, так? Чи багато співала? От, твоя сольная карьера, как она начиналась, чем сейчас ты занимаешься, чи пишешь какие-то песни, чи выполняешь, как у тебя вообще с сольной карьерой? К сожалению, может, к счастью, я сейчас не занимаюсь собой, не занимаюсь своей карьерой. Мы пишем песни, но мы пишем песни для других ребят на этом проекте, который мы хотим реализовать, масштабный проект, мы его так называем. Там будут представлены наши артисты.
от нашего лейбла, скажем так. Да. Угу. Сейчас мы пишем для них песни, сейчас мы делаем костюмы, танцевальные номера и так далее, и так далее. На себя, наверное, даже в какой-то мере, можно сказать, времени нет. Не вистачає да. тебе. Ну, ти бачиш, як тебе охопила твоя організаторська робота, хочеться чогось, мабуть, масштабнішого. А от співаки, які є зараз в Україні, вони насправді дуже талановиті. Так. Але чомусь, чи то вони не розкручені достатньо, чи, можливо, чогось не вистачає. Ну, от як ти думаєш, як може представити себе, ну, не будемо говорити про тих окремих одиниць, які насправді в усьому світові відомі, так? Взагалі український співак. Хто він і що він може показати? У нас дійсно дуже багато талантливих ребят, каждый со своей изюминкой, индивидуальностью. Но многие думают, что я могу создать страницу в социальных сетях, зарегистрироваться там в YouTube и т.д. и т.п., значит, я смогу без продюсера стать знаменитым и популярным. Угу. Это ошибка очень многих ребят, и к нам такие приходят, которые говорят, что я сделаю самостоятельно все. И поэтому их немножечко не хватает, угу. их не видно. Они всплывают на каких-то проектах, больших проектах, да, вокальных. А потом они куда-то исчезают, даже несмотря на то, что они победители. Угу. Ведь очень много победителей мы не видим. Так, а Ілон, а розкажи от трошки, от ці переможці, от багато ж є телевізійних проєктів, ті шоу, які ви організовуєте, є переможці і справді, так? Є ті люди, які хотіли би взятись за них, розкручувати далі, вже досягати зіркового такого масштабу, насправді є це. Але їх менше, їх не так багато, як хотілося б, а хочеться зробити так, щоб і продюсер займався цими людьми, і щоб кар'єра музична далі розвивалася, і сольна, вокальна. Насправді, багато чого хочеться зробити. Чи лише справа в продюсерові? Ні. Мені здається, основна частина – це від підопічного залежить. Угу. Повторю, що багато вважають, що вони можуть досягти всього самостійно, тому що на вулиці 21 век, і я все можу сам. Що таке пісня? Це дуже-дуже тонкий момент. Все залежить від пісні. Угу. Нет внешності, ні від чого другого. Да? Много... Ну, харизма, як же? Это есть песня, это все нужно передать в песне. Чем песня индивидуальней, чем песня интересней, тем мы ее слушаем. И у нас очень много артистов открыли двери благодаря песне. Угу. Есть у нас и маленького роста, и высокого, и толстенький, и не очень. Мы всех принимаем, если он действительно талантлив и может быть другим. Угу. А от такої роботи взяти, переламати, наприклад, когось. От є якийсь, наприклад, персонаж, ти бачиш його, ти бачиш, а можна було б з нього зробити зірку, там, схожу на когось, наприклад. Ти будеш цим займатися? Ну, от як ти взагалі це бачиш? Треба спілкуватися з чоловіком, смотря, які у нього внутрішні качества, характера. Якщо характер дозволяє услышати, стати другим, змінитися, в першу чергу, чоловік сам має захотіти змінитися. Внутренний. Тогда, конечно, можно работать, можно дальше развиваться. Когда он и слышит, и слушает, и все это у него одновременно происходит, тогда, конечно, с человеком общаться можно и работать. Но есть такие, которые категорически нет. У нас есть такой молодой человек, который нас не слышит. Ни меня, ни преподавателя, никого. Вот у него есть свое мнение. Ну, може, в нього вийде, Ілон. Дай Боже. Знаєш, як то кажуть, якщо людина бачить свою мету, ну, нехай йде, може, вийде, так? Але ж, насправді, і, як ти кажеш, от, продюсер, так, це дуже важлива людина, яка може вас вести, яка знає, де розповісти про вас, як далі влаштувати той концерт чи щось інше, так, зустрічі і так далі, і так далі. Тобто, це ціла робота. Але ж співакові не вистачає чогось, можливо, грошей для того, щоб тримати його ж треба все одно, фінансувати, так? Не просто ж так. Як взагалі побудований оцей бізнес такий? Деньги не завжди, вони важливі, не завжди вони приветствуються на самом-то ділі. Пойти на какой-то кастинг, у нас сейчас много ТВ-передач, для этого деньги не нужны. Для этого желание, харизма, правильный выбор песни и так далее, и так далее. Если действительно человек талантлив, ему поступит предложение от продюсера на бесплатной основе для него.
Угу. Тобто продюсери навпаки шукають собі таких талановитих виконавців, з якими можна було потім працювати. Тобто тут така взаємодія. Один працює з іншим і далі вони вже сумісною працею досягають великих успіхів і результатів. Так? А чи є в такому арсеналі от зараз в Україні, в столиці, такі продюсери, от на яких справді хочеться рівнятись і до яких намагаються потрапити співаки? Я думаю, что сейчас вообще, в принципе, продюсеры активно ищут ребят, и есть лучшие продюсеры, есть на ступень ниже, выше. Это всегда было, мне кажется, в любой деятельности. Но, к сожалению, пропадают лейблы из-за того, что человек думает, я могу все сам. Многие уходили из лейблов, и мы их не слышали потом. Это опять же та же самая ошибка, через которую очень многие проходят. Поэтому продюсер действительно сейчас активно ищет человека, которого он хочет продюсировать, зарабатывать на нем деньги, давать ему зарабатывать. Но много людей, которые об этом не хотят слышать. То, ну, бачиш, ти так зараз розповідаєш, мені здається, що просто недостатньо інформації у тих виконавців, які хотіли би себе показувати, які насправді не співають же для себе лише, так? Їм же треба аудиторія, їм треба ті можливості, які зараз є і в Україні, і, можливо, за кордоном, так? Тому продюсер якраз тут був би і потрібний. Але ж ти кажеш, не хочуть слухати, не хочуть бачити, так? Це, мабуть, склалося не просто так. Мабуть, були такі передумови, які, ну, отак от дали можливість цим людям відмовитись від продюсерів. Те случаи, которые происходят на моем пути, в основном молодые исполнители хотят быть продюсером самим себе. Иметь эти качества и говорить, что я себя сам организовал в этой деятельности, я смог себе сам написать правильные песни, за что меня полюбила аудитория, я подобрал себе самостоятельно костюмы, и вообще мне не вправе никто там указывать, и самое главное, я ни с кем не делю свой гонорар. А, ось що. Так. Тобто сам на себе працюю. Да, а, ось що виходить, так? Да. Тобто я працюю сам на себе. І для чого ж мені ще хтось, хто буде мене там десь вести? Я все сам змогу, все сам сумію, а потім ще в будущому сам буду кого-то продюсувати. А, так. Ну, є такі ж випадки, так? Є такі приклади. Достатньо багато, да. Достатньо. Ілон, ну, наостанок. От класний, гарний співак, який може себе показати. Який він? Отак, ми вже трошки почали про це говорити. Треба класну пісню написати. Ти вже сказала. Що подобрать правильный репертуар, не только одну песню, а вообще, в принципе, найти свой стиль. Рок, джаз, блюз, поп. Обязательно нужно найти себя, харизма и быть очень откровенным со своим зрителем. Ну, это наиглавнейшее. Это самое главное. Люди все чувствуют, люди все видят, люди все понимают на самом-то деле, как человек относится и насколько он готов отдать себя на сцене зрителю. Это самое важное. Бачиш, які золоті слова ти сказала, Ілон. Я дуже рада тебе бачити ще раз у нашій студії. Сподіваюся, що приїдеш з іншими проектами, з тим, що вже буде. Я тобі бажаю великого успіху, нехай все здійсниться. І ми нарешті вже і в Дніпрі, і в Києві, і взагалі в різних містах України ми побачимо тих зірок, яких досі ще не бачили. Ну що ж, а ми зустрінемось з вами вже за декілька хвилин. We'll be right back.